Майже півсотні питань порядку денного та 8 звернень до центральної влади. 23 квітня депутати зібралися на 6-ту сесію Івано-Франківської обласної ради. Про перебіг засідання дивіться далі у сюжеті. Очільник обласної ради Олександр Сич – тепер доктор політичних наук. На початку сесії посадовець отримав диплом з рук ректора Прикарпатського національного університету. За дорученням спеціалізованої ради Інституту політичних і етнонаціональних досліджень імені Івана Кураса Національної академії наук України з приємністю хочу вручити диплом доктора політичних наук Олександру Максимовичу Сичу. Далі обранці взялися до порядку денного. Працювали плідно, адже мали розглянути з півсотні питань. Та ще 8 звернень до столичних чиновників. Зокрема, обласна рада звернулася до Кабміну щодо внесення змін до порядку відбору проєктів робіт із реставрації, консервації, ремонту на пам'ятках культурної спадщини, які будуть реалізовані у рамках програми «Велике будівництво». Програма «Велике будівництво» створює унікальні можливості для збереження пам'яток культурної спадщини України, особливо тих, яким загрожує знищення та руйнування. Однак постановою передбачено, що до участі у відборі допускаються проєкти, які включають роботи з реставрації, консервації, ремонту відповідних пам'яток лише державної форми власності. На наше переконання, така умова позбавляє шансу на належне збереження та розвиток інших важливих пам'яток, що перебувають не у державній формі власності, а в комунальній власності територіальних громад. Обласна рада вимагає заборонити діяльність антиукраїнських політичних партій «Опозиційна платформа за життя» та партію «Шарія». Прикро, що на 30-му році відновлення державної незалежності, ми все ще змушені позбуватися колоніального минулого та шовіністичного російського впливу у всіх сферах життя. Такими апологетами цього впливу в політичній сфері, суспільно-політичній сфері, на сьогоднішній день є «Опозиційна платформа за життя» та партія «Шарія». Бандера об'єднує. Обласні депутати підтримали клопотання щодо повторного присвоєння звання Героя України провіднику ОУН Степанові Бандері та головнокомандувачу УПА Романові Шухевичу. Закидають іноді, що питання повернення звання Героя України Степану Бандері і Роману Шухевичу зараз не є на часі, бо не та ситуація в країні, бо не ті зараз постаті управляють державними процесами, але ми повинні всі усвідомлювати, що ворожа пропаганда в дії. ОДА просить франківських депутатів скасувати своє попереднє рішення про припинення діяльності Долинського теплого дому. З цим питанням перед обранцями виступила виконувачка обов'язків начальника служби у справах дітей Віталія Попович. Сьогодні тимчасова слідча комісія побувала у двох закладах, у двох центрах соціальної підтримки дітей та сімей. У нас на сьогоднішній день в області функціонує 4 заклади соціального захисту дітей. Це 2 центри соціально-психологічної реабілітації, Івано-Франківський обласний центр та міжрегіональний центр у селі Мединя Галицького району. І необхідність у функціонуванні цих 4 закладів соціального захисту дітей, і вона є надзвичайно великою. Уже сьогодні ці заклади наповнені на 105%. Визнав помилки чиновників і очільник Прикарпаття Андрій Бойчук. Вийшла різниця де-факто і де-юра. Хтось говорив про передачу територіальній громаді, а хтось написав про ліквідацію теплого дому. Які наслідки причинив цей розрив де-факто і де-юра? Ще раз, 7 дітей були відправлені туди, куди вони не мали бути відправлені, повернуті. Були роз'єднані брати – повернуті. Справедливість, соціальну справедливість відновлено. Але функціонування таких будинків в області, очевидно, має бути змінено. І якщо ми сьогодні маємо місце, логічно, де ті діти можуть знаходитися в тому теплому домі, і він є класний і відповідний до того їхнього утримання, то нехай вони там знаходяться. Доля дітей та звідки взяти фінансування на утримання закладу – питання, які турбували депутатів у сесійній залі. Звертаємося до обласної адміністрації, я буду там нижче говорити, що вони передбачили фінансування до кінця року і на базі цього центру «Теплий дім» подальшому
розвивати таку річ. Повернення до таких закладів – це є признак того, що ми знову хочемо виховувати сіру масу і взагалі не дбати і не захищати дітей. Бо захист дитини – це коли дитина є в добрих, якісних умовах і в сім'ях. Сьогодні ця слідча комісія має пряме відношення до монобільшості, до повної влади в Україні, адже є президент України, монобільшість, Кабмін, все в одних руках. У мене є велике прохання, сьогодні з нами є представник депутатів Верховної Ради України, членкиня слідчої комісії. Дуже велике до вас є прохання, щоб ви, враховуючи, що з'ясували, і враховуючи, що ви занепокоєні, що ви не тільки на словах переживали за долю дітей, що ви не тільки мали можливість для політичного росту і піару. У мене є до вас велике прохання, шукайте кошти для таких потреб, змінюйте законодавство та впроваджуйте. Те, що сталося з теплим домом, не догледіла влада на місцях, озвучила на сесії народна депутатка Олена Вінтоняк. Хоча визнала, як мають функціонувати будинки для сиріт та не закривати такі заклади. Народним обранцям є над чим працювати. Влада на місцях і ви всі тут є саме для того, щоб дивитися, коли впроваджуються певні реформи, чи вони йдуть на добро чи на зло. Тим більше, коли це така чутлива тема, як діти. І ми завжди відкриті для того і сприймаємо інформацію, що якщо є якісь перекоси в реформі, їх треба виправляти. Відтак, після жвавої дискусії, 77 депутатів підтримали скасування рішення про ліквідацію теплого дому. Піар дорого коштує. Пані Олена, прохання, бо зараз бюджету нема де взяти додаткові гроші. Допоможіть, будь ласка, субвенцією із державного бюджету на утримання закладів такого типу Івано-Франківської області. Також депутати розглянули звернення обласної ради щодо врегулювання на законодавчому рівні питань захисту прав дітей та функціонування закладів інституційного догляду та виховання дітей.